На 4-й рік повномасштабного вторгнення Росії і 12-й рік війни ми можемо впевнено сказати, ніхто точно не знає, що буде далі та чим все завершиться. Росіяни, і не тільки вони, думали, що Україна протримається кілька днів, а спротив досі триває. У нас вважали, що війна завершиться, як тільки в Росію масово ринуть цинки з солдатами, а окупанти не зупиняються навіть після сотень тисяч загиблих. Росіяни були впевнені, що вони в Херсоні назавжди, а потім там знову замайорів український прапор. Наші музичні гурти в 2023-му планували давати концерти в Криму, а оборона росіян виявилася занадто міцною. Попри гори аналітики, експертних думок і розвідданих, будь-кому складно передбачити перебіг війни, а головне сказати, скільки вона триватиме. Більшість спроб дати довгостроковий прогноз завершується невдачею. Через це нові передбачення сприймаються скептично і радше виконують роль гучних заголовків для привернення уваги. Але люди не люблять перебувати в невідомості, коли вони не можуть щось пояснити, тому не полишають надій отримати відповіді. Для цього вони намагаються спростити надскладні процеси, порівнюючи війну зі зрозумілими для себе речами. З 2023-го журналісти регулярно проводять аналогію з футбольним матчем і питають у представників силових структур, влади і просто експертів, яка зараз хвилина та рахунок у російсько-українській війні. Війна – це не футбол, і ми чудово це розуміємо. Але футбол – зрозуміла багатьом гра, де чіткі правила та обмежений час. Тому це майже ідеальна метафора, яка здатна доступно пояснити те, що відбувається. Вона допомагає дізнатися думку тих, хто має експертизу і кого ми поважаємо, та за допомогою неї оцінити баланс сил. Очільник Головного управління розвідки Кирило Буданов в 2023-му заявив, що умовний рахунок на табло 1-1 і триває 70-та хвилина матчу. Через рік він сказав, що залишилось стільки ж часу. З його думкою погодився секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки народний депутат Роман Костенко. А от думка голови фонду «Повернись живим» Тараса Чмута дещо відрізняється. У 2023-му він назвав рахунок 2-2 і 30-ту хвилину матчу. Через рік 3-2 на користь росіян і 45-ту хвилину. А другий тайм, на його думку, розпочався тільки у 2025-му, але рахунок вже становить 4-4. Тепер скажіть собі, чи допомогли вам ці аналогії краще розуміти, як розвивається війна і до чого все йде? Ну, хоча б трохи. Навряд чи, адже у футболі все може змінитися за мить до фінального свистка. А ще буває додатковий час і навіть серія пенальті, яку недаремно називають лотереєю. Важливо пам'ятати, що у війни немає чітких правил і визначеного часу, а рахунок набагато складніший, ніж кількість голів. Тому ці заяви слід сприймати не як прогноз, а як оцінку поточного стану війни в конкретний момент, коли ця заява зроблена. Насправді, ми не вважаємо, що вам обов'язково потрібні якісь порівняння. По-перше, не існує таких аналогій, щоб пояснити настільки складне явище, як війна, з великою кількістю невідомих і змінних. Тому спрогнозувати щось – марна справа, можна лише оцінити поточну ситуацію. По-друге, на перебіг війни впливає стільки факторів, що тільки комплексний аналіз дозволяє правильно усе оцінити. Пропонуємо зробити цей аналіз разом, а допоможуть нам аналітики Центру ініціатив «Повернись живим». Поточна фаза війни. Балачки про швидкий мир, які посилилися з обранням Дональда Трампа, створили хибну ілюзію в медіа та суспільстві. Склалося враження, що російсько-українська війна переходить у свою завершальну фазу та залишилось ще трохи до її повного припинення. Так, перемовний процес дійсно розпочався, але його доцільність та реальне прагнення росіян до миру під величезними сумнівами. До того ж, події на полі бою говорять про зовсім інше. Росіяни всіма силами віддаляють мир.
За даними головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, з початку цього року російська армія втратила 200 тисяч військових. Це рекордний показник за аналогічний період з початку повномасштабного вторгнення. Якщо такі темпи втрат збережуться, 2025 стане найкривавішим роком повномасштабної війни з усіх попередніх в контексті російських втрат. Такі втрати напряму пов'язані з інтенсивністю бойових дій, яку для себе обрали росіяни з початком року. За статистикою Генерального штабу Збройних сил України, окупанти вже тривалий час проводять в середньому близько 200 штурмів на добу, з піковими значеннями в районі 250 атак. Інколи бувають передишки, але вони короткочасні та є нічим іншим, ніж підготовкою до нових, посилених штурмів. Основні бойові дії наразі точаться у Донецькій області, де окупанти намагаються виконати давнє бажання свого диктатора – захопити всю область. Також вони прагнуть дійти до кордонів Дніпропетровської області для медійної перемоги. Однак їхні плани на цьому не обмежуються. За словами президента України Володимира Зеленського, Кремль накопичив на кордоні з Сумщиною більше 50 тисяч військових з метою подальшого просування на нашу територію. І вони його уже почали. Просування росіян на Сумщині змушує українські сили працювати там над стримуванням, і це заважає перекидати резерви на Констянтинівський напрям. Саме це, я думаю, є основною метою росіян на півночі, зауважує аналітик «Повернись живим» Гліб Волоський. Це корелюється з заявами російського диктатора про потребу створити на кордоні з Україною буферну зону. Наміри росіян підтверджує Олег Іващенко, голова служби зовнішньої розвідки України. Тільки якщо раніше йшлося про зону глибиною 30 кілометрів, то зараз, за його інформацією, вони націлені на 10-кілометровий буфер на Чернігівщині, Сумщині та Харківщині. Схожі ж погрози звучали від росіян на так званих мирних перемовинах у Стамбулі. Разом з цим Москва має ресурси для проведення масштабних навчань на території Білорусі влітку. Володимир Зеленський повідомив, що там будуть підготовлені 15 дивізій, а під виглядом навчань може приховуватися чергове вторгнення. Під загрозою сусідні до Білорусі країни – Польща та Литва. Принаймні в 2021-2022 роках росіяни теж стверджували, що їхні війська в Білорусі лише для тренувань. Така обстановка жодним чином не сприяє настанню миру, та все вказує на те, що росіяни не збираються зупиняти війну. Цю думку поділяють як європейські політики, наприклад, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, так і українська розвідка. Звісно, можна припустити, що росіяни збираються зробити свій фінальний ривок, зібравши всі сили до останнього. Але чи дійсно це їхні останні сили і чим може відповісти Україна? Давайте розглядати кожен аспект війни окремо. Співвідношення втрат. Розпочати варто з людських втрат, тому що люди – це найцінніший ресурс на війні. Можна мати безліч танків, безпілотників і гармат, але якщо за ними не стоять люди, то вони перетворюються на непотріб. У війні на виснаження питання достатньої кількості особового складу постає ще гостріше, адже люди втомлюються, отримують поранення та, звісно, гинуть. На 4-й рік вторгнення Росія продовжує свою звичну тактику – не рахувати людей та ігнорувати втрати. І дарма, адже число втрат таке гарне та урочисте, що Кремль міг би зробити на честь нього чергове трупоїдське свято з лозунгами «Можем повторити». Генштаб ЗСУ оцінює загальні втрати противника вбитими і пораненими у понад 1 мільйон військових. Ці дані співпадають з підрахунками Пентагону, який ще в грудні 2024-го оцінював втрати росіян щонайменше в 700 тисяч людей. Навіть якщо брати дані з незалежних журналістських джерел, які використовують геть інші методи підрахунку, то вони є не менш вражаючими. Наприклад, журналісти BBC і Медіазони рахують тільки смерті, які мають окремі підтвердження. За такою методикою вони нарахували 110 тисяч загиблих. А якщо рахувати кількість відкритих справ про спадок, то число загиблих окупантів зростає до 165 тисяч. Це лише підтверджені загиблі, без зниклих безвісти, колаборантів з окупованих територій та тих, хто не потрапив у жоден реєстр. Тобто найбільш консервативна оцінка мінімального рівня втрат.
На думку журналістів BBC, реальні втрати можуть наближатися до 235 тисяч загиблих. Для усвідомлення, наскільки це багато, угрупування росіян на початку повномасштабного вторгнення налічувало близько 200 тисяч осіб. Україна не може дозволити собі такі втрати, тому що ми не нація людожерів і маємо здоровий глузд. Але втрати є, вони значні та будуть завжди викликати нестерпний біль. Українська влада довго не озвучувала офіційні цифри втрат із міркувань безпеки і з поваги. Лише після другої річниці повномасштабного вторгнення президент Зеленський почав публічно говорити про наші втрати. За останніми даними від нього, які він озвучував в інтерв'ю для NBC News в лютому 2025-го, у нас 46 тисяч загиблих, 380 тисяч поранених і десятки тисяч зниклих безвісти. Схожу оцінку втрат дав у березні Валерій Залужний – до 50 тисяч загиблих і понад 300 тисяч поранених. Таке співвідношення втрат дозволяє утримувати фронт попри те, що ворог значно переважає у ресурсах. Але це слабо втішає, адже наша країна платить величезну ціну. Для отримання переваги та зупинки росіян Україна має хоча б не збавляти темпи ураження ворога, а краще збільшувати їх. У таких умовах критично важливими стають резерви Росії для підтримання інтенсивності штурмів, Україні для відновлення сил і нанесенню ворогу максимальної шкоди. Який запас міцності у сторін? Людські резерви – ключовий фактор у довготривалих війнах, тому що від нього залежить стійкість до втрат. Для успішного ведення бойових дій сторони мають не тільки компенсувати втрати, а й збільшувати чисельність армії. Тоді з'являється можливість накопичити критичну масу і нанести поразку виснаженому ворогу. Приклади таких ситуацій ми бачили в 2022-му. Українське командування сформувало достатні резерви, щоб провести 2 контрнаступальні операції на Херсонщині та Харківщині. Росія, яка нормально не поповнювала свої втрати, просто не мала ресурсів для оборони. Але російське керівництво дуже швидко зробило висновки з цієї ситуації. Після 2 великих поразок восени 2022-го Росія провела першу відкриту мобілізацію в історії країни з часів Другої світової. Влада залучила до лав армії щонайменше 300 тисяч осіб для швидкого відновлення боєздатності. Після цього Кремль почав активно накопичувати резерви всіма можливими способами, зокрема підвищенням виплат за підписання контракту та помилуванням засуджених. Цей підхід забезпечив стабільний приток людей до армії. Станом на початок 2025-го чисельність російського контингенту в Україні сягнула 600 тисяч. З огляду на кількість населення та абсолютне ігнорування втрат, здається, що мобілізаційний ресурс в Росії безмежний. Втім, це не так. Через неймовірні темпи спалювання людей російському командуванню не вистачає бійців, щоб отримати критичну перевагу над силами оборони. Водночас російська влада не може різко наростити чисельність угрупування в Україні. Регіонам стає дедалі важче підвищувати розмір грошових виплат за підписання контракту. Людський ресурс в тюрмах теж помітно вичерпаний. А Кремль наважиться на нову мобілізацію хіба що в крайньому випадку. Там бояться соціальних вибухів та не хочуть повторення осені 2022-го, коли мобілізація спричинила великий відтік робочої сили з країни. Саме тому Росія вдається до кроків на зразок залучення найманців з екзотичних країн чи військових КНДР. Попри це, за словами Володимира Зеленського, Росії все одно вдається залучати до лав армії 40-50 тисяч людей на місяць, коли Україна мобілізує майже вдвічі менше. Оцінки журналістів дещо різняться. За їхніми даними, в 2024-му Росія мобілізувала 400 тисяч осіб. Але в першому кварталі нового року темпи підписання контрактів впали. Якщо раніше йшлося про 1700 контрактників на день, то зараз до армії щоденно долучаються близько 1000 росіян. Це все ще дуже багато і дозволяє надалі підтримувати високу інтенсивність бойових дій. Звісно, Україна має інший рівень втрат і намагається воювати інакше, ніж Росія.
рішення, але це не знімає питання резервів. Силам оборони не вистачає людей для повноцінної оборони та проведення своєчасних ротацій. Хоча прямих проблем із кількістю мобілізаційного ресурсу в Україні немає, людей вдосталь. Питання у їхньому правильному залученні. Усе починається ще на етапі мобілізації. Хаотичне бронювання, неефективне призначення фахівців на нерелевантні посади, нераціональне формування нових частин замість доукомплектування наявних. Про все це відкрито говорять і військові, і аналітики. Микола Білєсков і «Повернись живим» підкреслює, без покращення якості особового складу навіть найкраща техніка не дасть результату. Схожу думку має колишній народний депутат і нині військовослужбовець Ігор Луценко. Він вважає, що головна проблема не в тому, скільки людей залучають до армії, а як організована система, в яку вони потрапляють. Саме тому в Україні значну увагу приділяють реформі підготовки мобілізованих, підвищенню рівня командування і зміні ставлення до особового складу. Хоча армійська реформа наразі триває, але це довгий процес і часу на нього обмаль. Детальніше про неї ми розповіли в окремому відео. Попри всі проблеми, українське військо залишається боєздатним і намагається змінюватися в умовах війни великої інтенсивності. Наприклад, переходить на корпусну систему, хоча реформи такого масштабу складно проводити навіть в мирний час. Від того, як українське командування буде готувати резерви і користуватися ними, залежить, чи зможе Україна скористатися вікном можливостей, яке відкриється у майбутньому. Як зазначає Микола Білєсков, ключове завдання – довести Росію до такого стану, коли вона втрачатиме солдат на полі бою швидше, ніж зможе поповнювати резерв. Зараз російський контингент, ймовірно, знаходиться на своєму піку за чисельністю, але в подальшому навряд чи буде зростати. Україна має потенціал, щоб перечекати цей момент. Питання в тому, як кожна зі сторін скористається своїми ресурсами. Боротьба за землю. Росія стирає полки за можливість контролювати знищене вщент село на кілька хат. Тому кремлівська пропаганда робить вигляд, що саме територія є головним показником успіху у війні. Мовляв, хто більше утримує території, той перемагає. А втрати – це другорядне, адже їхні жінки ще понароджують. А вже ж нам всім неприємно, коли навіть український кущ амброзії потрапляє під контроль росіян. Та сили оборони роблять все можливе, щоб не допустити просування окупантів. Але у тривалій війні на виснаження погляд на контроль територій дещо змінюється. Пріоритетом стає нанесення максимальної шкоди ворогу, щоб створити сприятливі умови для деокупації своєї землі. На початку повномасштабного вторгнення Росія захопила близько 20% території України, з урахуванням окупованих до 2022 року регіонів. Частину цих земель вдалося звільнити вже у 2022-му. Зокрема, Київську, Чернігівську, Сумську області, майже всю Харківську та правобережну частину Херсонщини. І з того часу лінія фронту стабілізувалася, але не завмерла. Починаючи з Бахмутської кампанії, Росія перейшла до максимально кривавого та повільного просування за допомогою піхотних штурмів. Така тактика дозволяє росіянам захоплювати приблизно 50 квадратних кілометрів української землі на тиждень. Росія витрачає неадекватно багато людських ресурсів для таких результатів. І станом на початок 2025-го Кремль не досяг стратегічного результату. Наприклад, Росія не захопила жодного обласного центру після 2014-го та не окупувала всю Донецьку область. Україна, в свою чергу, має стояти в обороні. Після літнього наступу 2023-го в Запорізькій області, від якого були завищені очікування в медіа та суспільстві, сили оборони на тривалий час відмовилися від нових наступальних операцій. Тепер головна задача українських військ – втримати ключові позиції, послабити ворога і забезпечити оборону без проривів фронту. За можливості українські сили проводять локальні контрудари, інколи покращуючи свої позиції. Наприклад, на Харківщині, під Покровськом чи на Курщині, де стався перший успішний механізований прорив в цій війні з кінця 2022-го.
Тож, якщо дивитися на мапу, можна помітити головне – масштабні зміни відбулися ще у 2022-му. Навіть складний для Сил оборони 2024, який багато в чому був кризовим, не змінив фронт кардинально. Лінія фронту рухається повільно, а кожен квадратний кілометр, кожна посадка має величезну ціну. Так, Росія має просування, але разом з цим вона рухається до свого виснаження. Завдання України – прискорити цей процес, навіть якщо для цього потрібно інколи відступати. Перші ознаки цього виснаження помітні вже зараз, коли йдеться про технічне оснащення ворога. Асиметричні дії та сюрпризи ворогу. Маючи обмежені ресурси, Сили оборони неодноразово наносили Росії максимально неочікувані та болючі удари. Наприклад, у квітні 2022-го наші оборонці потопили російський крейсер «Москва». Це не просто корабель, а флагман російського флоту. Такого рівня втрату ВМС Росії зазнали вперше з часів російсько-японської війни, тобто за понад 100 років. Український Форбс оцінив вартість корабля у приблизно $750 мільйонів. Крім дорогої в усіх сенсах втрати, затоплення Москви – це важлива стратегічна перемога України, що дозволила посилити контроль у Чорному морі, зокрема і для зернового коридору, який був заблокований росіянами. А про морально-психологічний ефект годі й казати. Росіяни вважали свій крейсер непотопним, тож українські сили оборони дуже підкосили цю самовпевненість. Ще однією знаковою і повторюваною подією стали операції на Кримському мосту. Найсвіжішу з них СБУ провели 3 червня. Міст до анексованого Криму має важливе логістичне значення. Через нього росіяни підтримують своє угрупування на півострові та окупованій частині Херсонщини. А також він має велике символічне значення. Тож новини про удари по Кримському мосту, незалежно від серйозності його пошкоджень, викликали справді святкові емоції в українців. Адже міст став символом російської окупації Криму. Останні 4 роки роботи українських спецслужб показали, СБУ і ГУР дістають росіян будь-де. Одна із поки що найбільш вражаючих операцій від СБУ – так звана «Павутина». Якщо коротко, то українські спецслужби під виглядом модульних будинків на вантажівках доставили вглиб РФ FPV-дрони, які завдали критичних ударів по базах російської стратегічної авіації. Це безпрецедентна атака та операція у світовій історії. І як повідомляє «Українська правда» з посиланням на свої джерела в НАТО, СБУ уразили понад 40 літаків, частина з яких знищена вщент. У нашому попередньому відео детальний розбір операції від каналу A-Telly, перекладений з англійської, тому радимо його подивитися. Це справжня Mission Impossible, тільки в реальному житті. Важливо не недооцінити і не переоцінити значення цієї події. Аналітики та дослідники війни вказують, що такі ураження мають неабиякий вплив на російську стратегічну авіацію. Навіть один знищений літак такого типу – це вже велика подія. У якому стані були борти, що згоріли вщент, і в якому стані борти, що ще підлягають ремонту, ми достеменно не знаємо. Хоча на відео з дронів СБУ видно, що деякі з них навіть були оснащені крилатими ракетами Х-101, які б з великою ймовірністю полетіли у нас з вами. Навіть тимчасове виведення з ладу третини бортів, що обстрілювали Україну, означає, що збільшуватиметься навантаження, а відтак і знос решти повітряного флоту. А наша стратегічна мета у цій війні – наносити максимальні збитки ворогу. І повертаючись до головного питання цього випуску, хто б міг таке прорахувати і оцінити як переваги в умовному футбольному матчі? Ба більше, операція «Павутина» засвідчила, що незалежно від підтримки зброєю і дозволів від партнерів, Україна може дістатися вглиб Росії власними силами. Президент Володимир Зеленський наголосив, що він принципово хотів, щоб в операції використовували лише українську зброю. Також «Павутина» вкотре розбила міф про непереможність Росії і страх перед нею як перед ядерною державою. Адже стратегічна авіація є одним із 3 стовпів ядерної тріади, що включає стратегічну авіацію, міжконтинентальні балістичні ракети та атомні підводні
підводні ракетоносці. Це великий успіх, який ще буде описаний у підручниках. Це показує, що ми можемо вдаватися до великих сюрпризів час від часу. І це хороший доказ, що ми маємо так звані козирі, вважає старший аналітик «Повернись живим» Микола Білєсков. Втім, він наголошує, що це лише окрема спеціальна, а не військова операція. І вирішальні події все ж відбуваються на лінії бойового зіткнення. Від бронетанкових колон до штурмів на ладах. У 2022-му Росія вражала обсягами техніки, нескінченні колони БМП, танків, артилерії. Уособленням цієї міці стала російська колона, яка в лютому 2022-го розтягнулася на 60 кілометрів під Києвом. Здавалося, що технічний ресурс у росіян нескінченний. Так, мабуть, думали і російські генерали, які безтурботно витрачали техніку. Але методична робота Сил оборони усе змінила. Станом на 2025-й Росія вже не виглядає як незламний бронетанковий гігант. За офіційними даними Генштабу ЗСУ, росіяни втратили понад 30 тисяч одиниць броньованої техніки, включно з танками, БМП і БТР. Оцінки осінтерів з Орикс дещо скромніші. Вони використовують іншу методику та рахують лише втрати, що мають публічне фото або відео підтвердження. За їхніми підрахунками, Росія втратила майже 22 тисячі одиниць військової техніки. Зокрема, 4 тисячі танків, 3 сотні літаків і гелікоптерів та безліч іншої техніки. Зараз російські війська на передовій майже не бачать сучасну броню. Натомість вони вимушені їхати в штурми на звичайних автівках з мінімальним захистом, буханками в стилі «Шаленого Макса» або мотоциклах. Це ознака нестачі, а не креативності. За спостереженням аналітиків, зараз у російських штурмах на одну одиницю реальної бронетехніки припадає 9 одиниць небронетехніки. На окремих ділянках фронту росіяни практично повністю відмовились від застосування танків і БМП. Причина проста – броня згоряє швидше, ніж її встигають виробляти. Для пришвидшення темпів поставок росіяни зробили акцент не на виготовлення техніки з нуля, а на відновлення законсервованих запасів. Однак навіть ця радянська спадщина не нескінченна. ОСІНТ-аналітики, які моніторять супутникові знімки баз зберігання техніки, відзначають їхнє масове спустошення. Втім, Росія все ще має значний арсенал засобів ураження, щоправда, поповнює його не лише власними силами. Перш за все йдеться про артилерію. У 2022-му це була одна з найбільших переваг росіян. Тоді вони могли використовувати до 60 тисяч снарядів на день. Зараз інтенсивність зменшилася, але вона все ще велика. Активно допомагає в цьому КНДР. За повідомленнями української розвідки, Північна Корея забезпечує російську армію половиною всіх артилерійських снарядів, а це близько 3 мільйонів снарядів на рік. Також КНДР надає росіянам самохідну артилерію, РСЗВ і балістичні ракети. Вогневу міць додатково посилює авіація. Керовані авіабомби великої дальності є однією з найбільших проблем для Сил оборони. Вони дозволяють бити по українських позиціях, не заходячи в зону ППО. Як наслідок, позиції знищуються і стають непридатними до утримання. Паралельно росіяни активно розвивають безпілотну компоненту, особливо дрони на оптоволоконному управлінні. Такі апарати не глушаться реби і дозволяють уражати цілі на великих відстанях. Їх росіяни активно застосовують як проти позицій, так і проти техніки. У відповідь Україна шукає нові способи протидії, але поки що ці дрони – серйозний виклик. Отже, російська армія досі має технічну перевагу в абсолютних цифрах. Але ця перевага вже не працює так, як раніше. Броня горить, запаси вичерпуються, а нова техніка не встигає замінити втрати. Хоча ворог досі має чим вбивати, він має все менше засобів для захисту своїх солдатів. У цьому одна з головних ознак виснаження. Раціональне використання обмеженого ресурсу. Для України техніка – це не лише ресурс, а перевага, яку потрібно берегти. Якщо росіяни втрачали десятки одиниць броні заради кількох метрів просування, то для Сил оборони кожен танк, кожен БТР – це результат складного балансу між втратами, постачанням і економією. Такий підхід дозволив досягнути майже паритету в бронетехніці. Втрати техніки з українського боку офіційно не озвучуються. За оцінками Орікс, Україна втратила 9 тисяч
тисяч одиниць військової техніки. Серед них 1200 танків і 1400 БМП. Ці втрати незрівнянно менші за російські, але вони відчутні, тому що Україна ніколи не мала великої кількості техніки і змушена застосовувати її максимально економно. Наприклад, танки рідко використовують для фронтальних атак, більше як вогневу підтримку з закритих позицій. Важливо, що Україні вдалося досягнути суттєвого прогресу в артилерії. За різними оцінками, зараз співвідношення пострілів складає десь 1 до 3 на користь росіян. А раніше було 1 до 10. Проте основною ударною силою стали дрони. Сьогодні більшість уражень по ворогу – це результат роботи FPV-дронів і бомберів. Цей підхід дозволяє раціонально використовувати ресурси в обороні та ефективно знищувати ворога. Окремим викликом залишається стан авіації. Україна має обмежений парк літаків ще радянського виробництва. Пілоти вимушені витискати зі старої техніки її максимум, через що наражають себе на додаткову небезпеку. Постачання F-16 та супутнього озброєння трохи виправило ситуацію, але вона все одно залишається вкрай складною. Це, в свою чергу, зменшує можливості для повітряної підтримки наземних операцій. Ситуація з авіацією є одним з проявів парадоксального положення української армії. З одного боку, вона втрачає радянську техніку, що є негативом, бо це втрати. З іншого боку, це підштовхує нашу армію до еволюції та переходу на сучасне західне озброєння. Наприклад, 155-й калібр став домінуючим в українській артилерії. На озброєнні з'явилися кращі БМП та новітні системи ППО. Такі зміни супроводжуються додатковими викликами. Широкий зоопарк бронетехніки, артилерії, авіації та ППО ускладнює їхнє обслуговування та ремонт. Частково з цим допомагають західні країни, але потреба в уніфікації дуже гостра. Тому головне завдання українського командування – раціонально використовувати наявну техніку, модернізуватися та робити ставку на технологічність. Наразі для сил оборони існує певна позитивна тенденція. Росія досі має багато, але до якості є великі питання. Натомість Україна має менше, але компенсує це за рахунок того, що техніка новіша і ефективніша. Чи перетвориться цей тренд на реальну перевагу, багато в чому залежить від військово-промислового комплексу. Росія витискає з ВПК усі соки. На початку Великої війни обидві країни мали принципово різні стартові позиції у сфері оборонної промисловості. Росія – спадкоємець радянського ВПК з гігантськими заводами й тисячами одиниць техніки на складах. Україна – немілітаризована держава з хронічно недофінансованим оборонним сектором. Через це кожна країна має свій шлях розвитку ВПК. Після провалу Бліцкригу Росія взяла інший курс – на мобілізацію економіки та стрімке підвищення витрат на оборонку. Суми збільшуються щороку. У 2022-му йшлося про 86 мільярдів доларів, у 2023-му – про 109, у 2024-му витрати дійшли до 149 мільярдів. Це означає лише одне – російська економіка та промисловість стали на військові рейки. Оборонні заводи перевели на цілодобову роботу, кадри перекидають із цивільного сектору, дозволено понаднормові зміни, а держава субсидує позики для підприємств ВПК. Це дає результат. За даними Британського Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень, випуск артилерійських снарядів у Росії зріс у 5 разів. З 250 тисяч у 2022-му до 1 мільйона 300 тисяч 152-мм снарядів у 2024-му. Ще 800 тисяч снаряди калібру 122 мм. Загалом понад 2 мільйони снарядів на рік. Ракетне виробництво теж посилено. У 2024-му РФ виготовила понад 500 крилатих ракет Х-101 і близько 700 балістичних «Іскандерів», а ще десятки тисяч комплектів УМПК.
Це модулі, які перетворюють звичайні авіабомби на керовані. Так само стрімко зросло локальне виробництво шахедів, що українці щоденно відчувають на собі. Інша історія – бронетехніка. РФ не змогла відновити радянське танкове виробництво у повному обсязі, тому робить ставку на капремонт старих корпусів. Цього перестає вистачати навіть на компенсацію втрат, не кажучи про нарощування сил. За словами голови Служби зовнішньої розвідки України Олега Іващенка, лише 20% російської техніки – це новітні системи. Решта 80% – стара техніка, знята зі зберігання, з мінімальним ремонтом і зниженими характеристиками. Її буквально воскрешають зі складів 60-80-х років навіть без глибокої модернізації. Але навіть цей процес складний. Бракує сучасних верстатів, компонентів, електроніки та спеціальної хімії. Росії не вдалося повністю локалізувати виробництво критично важливих компонентів військової промисловості. Вони вкрай залежні від підсанкційних товарів, які постачаються через треті країни – Казахстан, Туреччину, Китай. Російський ВПК існує всупереч обмеженням. Тому голова Служби зовнішньої розвідки стверджує, що Росії важко нарощувати виробництво зброї, та їхня оборонка працює фактично на межі. Це дається Росії через надмірні зусилля та позначається на інших галузях економіки. Як довго можна працювати в такому режимі? На короткій дистанції це дає результат, але в довготривалій перспективі може спрацювати для економіки як бомба на таймері. Стрімкий розвиток українського військово-промислового комплексу. Перед початком Великої війни українська оборонна-промисловість була у дивному стані. Вона мала авіазаводи, танкоремонтні потужності, ракетобудівні конструкторські бюро та талановитих інженерів. Але працювало ВПК переважно на експорт і в обмежених масштабах. Усе змінилося в 2022-му, коли розвиток ВПК став питанням виживання країни. Військова допомога країн Заходу в 2022-2023 роках дала українській оборонці потрібний час, щоб вона могла підлаштуватися під реалії війни. За 2023-й виробництво зброї потроїлось, а ще за рік подвоїлось. Якщо у 2021 обсяг продукції ВПК складав близько $1 мільярда, то у 2024-му вже 9 мільярдів. На 2025 рік прогноз 35 мільярдів. У результаті оборонка має прогрес у багатьох напрямках. У 2022-му майже все критичне озброєння постачалося з-за кордону. За інформацією від екс-міністра стратегічної промисловості Олександра Камишина, у 2024-му вже 30-40% спорядження й озброєння сил оборони виготовлено в Україні. Йдеться не лише про форму чи бронежилети, а про бронемашини, снаряди, ударні дрони. Загалом за минулий рік в Україні розробили 324 нові зразки озброєнь. Найбільший прорив – це дрони. До 2022-го в Україні їх майже не виготовляли. Зараз Україна володіє найкращими зразками дронів, які не мають аналогів. Без перебільшення. Йдеться про бомбери, морські та зенітні дрони, FPV і далекобійні дрони. За словами Володимира Зеленського, лише за минулий рік в Україні виготовили 100 тисяч далекобійних дронів та 2 мільйони 200 тисяч FPV. І це далеко не межа можливостей для оборонки. А ще є ракетобудівництво. З багатьох джерел відомо, що Україна активно працює над своїми крилатими та балістичними ракетами. Зі зрозумілих причин більшість інформації про них прихована. Але головне, що про результати розробки дізнаються росіяни на полі бою та в тилу. Назви «Довгий Нептун», «Пекло», «Паляниця» і «Трембіта» вже звучать у новинах. Схожі успіхи у виробництві артилерії. Військові інженери суттєво доробили САУ «Богдана» та перетворили її на сучасну, ефективну і, головне, масову зброю. ВПК створило гарну за співвідношенням якість ціна артсистему та може виготовляти її у великих кількостях – до 20 одиниць на місяць. Це дуже багато. Для порівняння, французи у цьому році збираються випускати з конвеєра по 12 САУ «Цезар» на місяць. Водночас розгорнуто міжнародну кооперацію.
Укроборонпром укладає угоди з країнами НАТО і провідними виробниками зброї, будує заводи за кордоном і всередині країни, виготовляє снаряди спільно з іноземними партнерами. Українська оборонка інтегрується у західний військово-промисловий комплекс. Це вже не політичне побажання, а виробнича реальність. ВПК долає шлях від радянської спадщини до децентралізованого і високотехнологічного виробництва. Якщо ці темпи збережуться, то вже незабаром Україна зможе забезпечувати себе найнеобхіднішою зброєю. А це означає менше залежності від поставок західної зброї, більша свобода дій і більше шансів перемогти у війні виснаження. Водночас є виклики. Росія регулярно б'є по українських оборонних підприємствах. Частину виробництв евакуйовано або сховано під землю, частину перенесено за кордон. Це знижує ефективність, але дозволяє зберегти потенціал. Якщо російська оборонка працює на межі, то українська має бажання та можливість зростати. Головне питання у фінансах. Росія має неспівставно більше грошей і може робити значні вливання в оборонку. Україна ж повинна раціонально використовувати кожен долар, євро і гривню, що виділяється на військову промисловість. Різні економічні моделі, різні проблеми. Ефективно вести війну без працюючої економіки просто неможливо. Бюджет, дефіцит, ВВП, курс валюти – це такі ж складові війни, як і кількість особового складу чи обсяг снарядів на складах. Тому економіка – це теж поле бою, і тут обидві сторони йдуть зовсім різними маршрутами. Росія зберегла макрофінансову стабільність, але ціною ізоляції та гіпермобілізації всіх можливих ресурсів. Війна фінансується з експортних надприбутків, передусім від продажу нафти, газу та металів. Санкції заважають, але не зупиняють. У 2022-2023 роках РФ продовжувала отримувати десятки мільярдів доларів завдяки високим цінам і обхідним схемам. У 2024-му ціни на енергоносії впали, та надходження відразу скоротилися, а видатки лише зростають. Тренд падіння нафтогазових доходів зберігається досі. Наприклад, в травні 2025-го вони впали на 35% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Щоб втримати темп війни, Кремль глибше залазить у резерви. За даними Служби зовнішньої розвідки, російський нацфонд становив близько 150 мільярдів доларів у 2022-му. Тепер в ньому майже в 4 рази менше грошей. Паралельно зменшуються запаси золота та юанів. Але навіть цього не вистачає, тому влада змушена скорочувати соціальні програми. Економіка Росії мобілізована, але жорстко деформована. Вона поки що тримається, але чим далі, тим більше нагадує гіганта з глиняними ногами. Олег Іващенко прогнозує, що вже наприкінці цього року російська економіка матиме великі проблеми. Зокрема, дефіцит кадрів, нестачу грошей, проблеми з ЖКГ і трудовими ресурсами. У свою чергу Володимир Зеленський очікує, що жорстка криза накриє Росію в першій половині 2026-го. В Україні економіка працює під прицілом. Буквально. Росія регулярно б'є по енергетичній інфраструктурі, портам і підприємствам. Усе для того, щоб підірвати надходження до бюджету. Але попри все, країна вижила, адаптувалась до нових умов і розвивається. У 2022-му падіння ВВП було катастрофічним – мінус 29%. Але у 2023-му економіка зросла на 5%, а в 2024-му зростання продовжилось. Адаптація бізнесу до воєнних умов, релокація підприємств, цифрові сервіси, експорт агропродукції й IT – усе це тримає економіку. Головне – це міжнародна підтримка. Саме партнери дозволили українській економіці вистояти. За час Великої війни Україна отримала близько 90 мільярдів доларів зовнішньої економічної допомоги,
включно з грантами, кредитами та бюджетною підтримкою. Євросоюз, США, Японія, Світовий банк – усі разом щомісяця допомагають виплачувати пенсії, фінансувати медицину, ремонтувати інфраструктуру, поки український бюджет повністю йде на війну. Важливо, що гроші є не лише тут і зараз, а й на короткострокове майбутнє. У 2024-му ЄС погодив 4-річну програму на 50 мільярдів євро. США – новий пакет на 61 мільярд доларів. Порівнюючи дві моделі, бачимо, що Росія живе за рахунок експорту і виснажує себе зсередини, а Україна тримається на партнерстві і гнучкості. Складно сказати, який з цих двох підходів забезпечує більші шанси на успіх. Якщо стабільна міжнародна підтримка України продовжиться, то у нас будуть усі шанси дочекатися, коли російська економіка посипеться. Партнери, підтримка демократії і тіньові союзи. Боротьба демократії проти диктатури відбувається не лише на теренах Донецької чи Запорізької областей. У 2022-му кожна іноземна держава мала визначитися, на якій вона стороні – добра чи зла. На щастя для нас, більшість зробила правильний вибір. Партнери України – це демократичні держави – США, ЄС, Велика Британія та Канада. Навіть географічно віддалені країни роблять свій внесок. Австралія надає військову допомогу, Японія – фінансову, Нова Зеландія – гуманітарну. Попри затяжну війну, в демократичному світі все ще існує консенсус щодо підтримки України. Можливо, вони вже не мають такого ентузіазму, як був у 2022-му. Головне, що політики та населення цих країн усвідомлюють, що Україна відстоює на полі бою не лише свої інтереси, а й їхні. Програш України матиме наслідки для всього НАТО, і в одному зі своїх відео ми вже пояснювали чому. Утім, у цієї моделі є проблема – швидкість. Західні демократії працюють повільно, поставки зброї узгоджуються довго, рішення приймаються поетапно. Це не раз створювало ризики. Наприклад, однією з причин невдачі контрнаступу 2023 року називали зволікання з наданням зброї. У листопаді 2024-го Тарас Чмут дав влучну оцінку такій поведінці. Наші партнери повільні та нерішучі, тоді як партнери Росії швидкі та зухвалі. Крім швидкості, перепоною для підтримки України є відверто проросійські політики з Європи, на зразок Віктора Орбана чи Роберта Фіцо. Росія чудово усвідомлює, що для перемоги над Україною їм потрібно підірвати єдність Європи. Задля цієї мети Кремль готовий підтримувати будь-яких політиків з антиукраїнською риторикою. Взяти хоча б Коліна Джорджеску, якому майже вдалося обійняти посаду президента Румунії. Проте Європі наразі вдається відбивати більшість таких загроз. Хоча найбільше нас хвилюють зараз не європейські популісти. Головне занепокоєння викликає поведінка США на чолі з Дональдом Трампом. Він не ослаблює санкції проти Росії та не робить їм фактичних поступок, але й не посилює тиск. Нова адміністрація не просуває жодної нової військової чи економічної підтримки України. І це змушує нервувати. Якщо Європа та інші наші партнери ще здатні замінити фінансову підтримку, то з військовою все складніше. Зброя, яку Україна поки отримує від США, це ще спадщина Байдена, хоча і з нею вже виникають проблеми. Зокрема, нещодавно США передали на Ближній Схід близько 20 тисяч ракет, обіцяних Україні при Байдені для боротьби з шахедами. Крім того, є певна номенклатура озброєння, яка виготовляється лише в США та майже не має альтернатив. Взяти хоча б славнозвісні Гаймерси чи Петріоти. Риторика і бездіяльність Трампа катає нас всіх на емоційних американських гірках. І наразі існує лише одна думка – як би доїхати до фініша, не випавши зі свого місця. У Росії з партнерами ситуація інша. Вона не має широкої коаліції, але встановила зв'язки з авторитарними режимами. Для цих країн не існує правил, вони звикли бути в ізоляції та нехтувати міжнародним правом. Тому вони діють рішуче та зухвало.
Білорусь перетворилась на військовий російський полігон. Іран постачає дрони та технології. Північна Корея передає ракети, снаряди та військових. А ще є Китай та його партнерство з Росією, яке має напружувати нас чи не найбільше. Китай, без сумніву, є головним економічним партнером Росії. Країна закуповує енергоресурси, постачає критично важливі товари, підтримує торгові і політичні зв'язки, а з недавнього часу надає військову підтримку. У квітні цього року президент Зеленський повідомив, що Китай постачає обладнання для виробництва артилерії та снарядів. Серед них верстати, спецхімія і різні компоненти для підприємств військового призначення. А самі ж росіяни нещодавно показали на своєму озброєнні лазерну зброю китайського виробництва для боротьби з дронами. Також є співпраця в авіабудівництві та дронобудуванні. 80% електроніки для дронів Росія отримує саме від Китаю. До повної ізоляції Росії далеко. Вона чудово себе почуває в компанії авторитарних режимів, що показав парад на 9 травня. На нього росіянам навіть вдалося затягнути представників кількох країн Європи, що мають конфлікт із керівництвом ЄС і грають на руку Москві, Угорщини, Словаччини та Сербії. Росія також спирається на підтримку пострадянських країн Азії, хоча вони не настільки союзники, скільки економічні партнери, що дозволяють РФ обходити санкції. Також на боці Росії, принаймні на словах, частина Латинської Америки та Африки. Часто вони готові декларативно підтримувати Росію заради політичної вигоди або фінансової допомоги. Отже, підтримка України – це інституційна система з прозорою процедурою і зобов'язаннями. Підтримка Росії – гнучка і неофіційна. Демократичні союзи повільні, але надійні. Авторитарні швидкі, але ситуативні. Наприклад, росіяни не мають ілюзій щодо Китаю, і у звітах ФСБ оцінюють китайців як ворогів. І хоча Україна залежна від зовнішньої допомоги, її партнерство базується на довірі та принципах. А це те, чого Росія купити не може. Що ми дізналися? На 4-й рік Великої війни Україну багато хто вважає аутсайдером, яка утримує рахунок у війні всупереч, а не завдяки. Причина таких думок в емоціях. Суспільство в основному оцінює не загальну картину, а нещодавні події. Росія має ініціативу на полі бою, Росія просувається, Росія збільшує свою армію. Усе це правда. Але ця правда жодним чином не скасовує всі інші факти, про які ми говорили в цьому відео. Україна протистоїть неспівмірно більшому ворогу. Росія має більше зброї, заводів, ресурсів грошових і людських. Проте ці запаси не безмежні. Російський ВПК втрачає техніку й озброєння швидше, ніж виробляє. Людські втрати в рази більші, ніж в Україні. Обидві сторони ведуть війну на виснаження, але кожна виснажується різними темпами. Та існуюча динаміка втрат точно не грає на руку Росії. Українська оборонка зростає та показує гарні результати, маючи ще багато нереалізованого потенціалу. Чого не скажеш про російське ВПК, яке працює майже на межі можливостей. Обидві економіки під тиском. Росія підтримує курс за рахунок експортних прибутків, резервів і сірих схем. Тимчасові заходи Центробанку дозволяють стримувати крах, але тренд незмінний. Серйозна криза неминуча. Україна ж дуже обмежена в фінансах, але ще має запас міцності у вигляді міжнародної підтримки. Хоча вона, на жаль, не завжди надається вчасно. Це створює небезпечну асиметрію. Захід вагається, коли треба діяти швидко, а Москва, попри все, не зупиняється. Російська армія переважає українську за чисельністю та зараз вийшла на свій пік за кількістю людей. Водночас у Росії є проблеми з накопиченням резервів. Кремль, скоріш за все, не буде повторювати мобілізацію 2022 року, а існуючі засоби вербування починають працювати гірше. Україна теж має проблеми з мобілізацією, перш за все організаційні. Їх можна вирішити, якщо військово-політичне керівництво докладе зусиль. Головне, що ми маємо достатній мобілізаційний резерв. Найбільше
найбільший ризик для України зараз не брак волі чи ресурсів, а втома союзників. Коливання ключових партнерів, зокрема США, викликає занепокоєння. Втім, ситуацію можна виправити. На думку Миколи Белєскова, якщо Україна зможе запобігти значному просуванню Росії, незважаючи на скорочення постачань американської військової допомоги, це стане вагомим аргументом для проукраїнських політиків у Європі та США. Це, ймовірно, допоможе переконати скептиків у Білому домі зайняти більш тверду позицію щодо Росії. Тож який рахунок у війні? Зараз умовний рахунок матчу змінюється дуже повільно, хоча дві команди докладають неймовірних зусиль. Гол, забитий у війні, не повертає втрат і не означає перемоги назавжди. Тому, коли кажуть рахунок 2-2, це лише умовність. Насправді ж головним є те, чи здатні гравці й далі витримувати темп гри і чи вистачить їм сил на наступні хвилини матчу. Але одна річ зрозуміла точно – наша команда продовжує триматися, грати грамотно і терпляче, незважаючи на сильну втому і значно менший трансферний бюджет. І якщо ми й далі зможемо зберігати спокій, чітко бачити сильні й слабкі сторони супротивника, у нас є всі шанси дочекатися його виснаження і перемогти. Це безмежно складно, але легких війн не існує. Давайте не дивитися на рахунок і підтримувати наших до останніх секунд матчу.